Майже 3 місяці без зарплати. У таких умовах намагаються виживати та працювати вчителі на Путильщині. Педагоги кажуть, по вуха в боргах, жаліються, нічим платити за комуналку, ледь вистачає, аби перебиватися з води на хліб. Районний відділ освіти натомість годує лише обіцянками. Чи побачать учителі свої кревні? Далі в репортажі. Валентина працює вчителем математики ось уже 23 роки. Останні ж 3 місяці у жінки своя сумна арифметика. З липня місяця 40% нам на початку вересня віддали. Ми вдвох з чоловіком працюємо в школі, тому нам дуже важко. У нас 2 дітей. Ну, у нас ще дівчинка ось в 11 класі, їй вступати. З'їздили на курси, зареєструвалися, але сплатити за них поки що нічим. Така ж ситуація практично в усіх школах Путильського району. І ось ми вже сидимо, да, дійсно вже майже третій місяць, немає нічим, у нас не платить ні комунальних, нічого. Що ми ж усі в боргах вже отак, далі нікуди. Тому це вже дістало, вже коли накопичилося це, коли думаєш, що робочій людині йти в пенсіонера просити на хлібину, так, ну це вже я не знаю, як нижче ще можна пустити людину, педагога. Причому 3 міським школам зарплату платять вчасно, сільським же перекривають кисень, кажуть учителі. Годують обіцянками, ну я працюю вихователем, і нам це відправляють у відпуск за свій рахунок. От у серпні на 9 днів. І обіцяють і на канікулах відправити. Головний освітянин району не заперечує, каже, відділ економив. На камеру посадовець говорити відмовився. Проблеми є, уберіть камеру, я вам розкажу. Тобто фактично нам дали гроші на те, що ми відпрацювали півроку. Півроку ми відпрацювали, зекономили те, що змогли, і стали перед тією дилемою, що в нас зараз нема грошей. Утім, сам чиновник зарплату отримує без затримок, тож не розуміє, чому бунтують вчителі. У районній адміністрації про проблему із завислими вчительськими зарплатами знають. Допомогли погасити лише частину боргу, виділивши з бюджету 3 мільйони гривень. На 1 січня поточного року для нашої галузі освіти району незабезпеченість була більше 11 мільйонів. І дійсно на сьогоднішній день не виплачується заробітна плата. Єдиний вихід, кажуть, призупинити роботу 5 найменших сільських шкіл, а учнів возити в міські, що в Путівлі. От тільки шкільних автобусів у районі немає. Прохання про допомогу направили в обласне управління освіти. Проблеми ми опікуємося, проблеми знаємо, але безумовно вирішити на місцевому рівні, значить, нашому, ми не можемо. Тому ми звертаємося до Міністерства освіти і науки за допомогою. Я маю заспокоїти Путиль в тому, що 30 вересня ми отримуємо чергову освітню субвенцію. Вони отримують 30 числа аванс і частково кошти за серпень. Аванс за липень, частково кошти за серпень. Зривати навчальний процес учителі Путильського району, кажуть, не збираються, бо ж діти невинні. Обіцяють ходити на роботу сумлінно. Ти нікуди, бо домівка тут, йти абсолютно нікуди. Так, щоб купити корову зараз ні за що. Якось намагаємось виживати. Ну так, принцип, мало чого що купуємо. В основному їжа така саме найнеобхідніша, скажімо так. Кажуть, якщо зарплати не побачать і в цьому місяці, то готові йти на Київ, бо ж їхати нема за що. Аби влаштувати голодний вчительський бунт під стінами профільного міністерства. Олеся Боровик, Олександр Сокол. Новини СТС.